У Кропивницькому триває весняний комісійний огляд доріг. Перевірку проводять патрульні поліцейські спільно з представниками служби автомобільних доріг, облавтодору, Укртрансбезпеки та облдержадміністрації. Передусім автошляхи моніторять на предмет деформації та ямковості. Також перевіряють наявність розмітки і дорожніх знаків. А ще справність світлофорів та вуличного освітлення. Особливо ретельно комісія обстежує залізничні переїзди. На одному з таких побувала наша знімальна група. Чи виявили там порушення, Володимир Іванченко розкаже. Залізничний переїзд на вулиці Короленка давно не подає ознак життя. Потяги тут не курсують вже років із 10. Колії заросли чагарником, а шлагбауми оповила іржа. Під час перевірки поліцейські фіксують на камери щонайменше 4 грубі порушення. Знаки одноколійної залізниці вже зношені, не відповідають нормам, стандартам. Також знаки стоп на шлагбаумах запираючих також уже не відповідають зношенні, не відповідає нормам та стандартам. Розмітка вертикальна зношена і не працює звукова і світлова сигналізація світлофорних об'єктів. За документами, залізничний переїзд знаходиться на балансі льотної академії. Раніше колійними магістралями підвозили паливо та мастильні матеріали на аеродром. Але зараз об'єкт заморожений та більше не експлуатується, пояснюють представники вишу. Зараз вирішується це питання або передання його обслуговування до орендаря самої колії, либо зняття її і закриття переїзду. Тим не менш, це не звільняє балансоутримувача від відповідальності, наголошують полісмени. Тому льотні академії направили припис про усунення порушень. За різні недоліки будуть окремі терміни виконання. Наприклад, за розмітку здається 30 діб, знаки негайно. Сигналізація теж негайна. Якщо порушення не усунуть вчасно, з балансоутримувача стягнуть 340 гривень штрафу, попередили правоохоронці. Саме таке покарання передбачає адміністративний кодекс. До того часу проїзд транспорту через переїзд можуть обмежити. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини «Правда тут».